Отже, ми сьогодні вам презентуємо нашу відносно нову магістерську програму, яка називається «Мови англійська і українська та комунікація». Програма нова, я вже сказала, і перший набір на неї відбувся ось у вересні минулого року. Зараз на цій програмі лише магістранти навчаються на першому році. Це програма освітньо-наукова, тобто термін навчання на ній 2 роки, ну або рік і 10 місяців, якщо бути точними. Це програма за спеціальністю філологія і спеціалізація її германські мови та літератури, переклад включно перша англійська. Ну, більшість тут присутніх – це наші студенти нашої бакалаврської програми, так? Тому ви бачите, це продовження цієї спеціалізації. І після завершення цієї програми випускники отримують кваліфікацію магістра філології. Це програма спільна кафедри англійської мови та кафедри української мови. Ви бачите групу забезпечення, ну не всіх, але основну частину групи забезпечення цієї програми. Мене звати, хто не знає, Наталя Копченко, я гарант цієї програми і також доцент кафедри української мови. Наталія Юрівна Ясакова, доктор філологічних наук, професор, завідувач кафедри української мови, і Дмитро Михайлович Мазін, кандидат філологічних наук, доцент і завідувач кафедри, кафедри англійської мови. От тому ми, тобто, сьогодні тут з вами люди, які створювали цю програму і які найбільше знають про цю програму. Тому після нашого повідомлення ви можете сміливо поставити нам будь-які запитання, або ви бачите наші електронні адреси. Якщо у вас пізніше виникнуть якісь запитання, то ви можете писати нам, звичайно. Також наша програма має сторінку у Фейсбуці, можливо, ви вже її бачили. Якщо не бачили, відсканувавши цей QR-код, ви потрапите на неї. На цій сторінці ви можете побачити багато інформації про нашу програму. Там є інформація про майже всі дисципліни програми, про викладачів, про особливості програми. І зараз протягом навчального року ми не так активно щось публікували на цій сторінці, але коли почнеться вступна кампанія, ми це будемо робити частіше і будемо оперативно повідомляти про всі новини, які стосуються і вступу в Києво-Могилянську академію загалом, і щодо вступу на нашу програму, зокрема. От, працюючи над створенням цієї програми, ми вивчили досвід як провідних вітчизняних університетів, так і європейських, і намагалися взяти найкраще для своєї програми. Метою цієї програми, ви бачите, є підготовка фахівців-філологів, висококваліфікованих фахівців-філологів, які здатні провадити науково-дослідну діяльність у галузі лінгвістики, а також бути компетентними для роботи, пов'язаної з комунікацією у будь-якій сфері. Це може бути наукова сфера, освітня, видавнича, бізнесова сфера та інші. І також у сферах, пов'язаних із міжкультурною комунікацією. Ще однією особливістю нашої програми є те, що ми обрали для вивчення меншу кількість дисциплін, ніж це зазвичай пропонують подібні програми в інших університетах, але кожна дисципліна розрахована на більшу кількість кредитів. Це такий європейський підхід, і ми вирішили, що він доцільний, тому що краще
глибше вивчити базові дисципліни, а потім у межах вибіркових ви вже зможете той напрям, який вас зацікавить, поглибити. Наша програма має низку акцентів, які формують її специфіку. І, по-перше, це засвоєння теоретичного підґрунтя комунікативних процесів і принципів функціонування мови у соціумі. Тому що зараз дуже багато є курсів, тренінгів, які пропонують так звану прокачку комунікативних навичок, але ми переконані, що лише глибинне розуміння теоретичного підґрунтя цих процесів, усвідомлене використання різних технік і прийомів сприяють ефективному провадженню професійної діяльності. Також, звичайно, ще одним головним важливим аспектом нашої програми є оволодіння навичками наукового дослідження із застосуванням новітніх методів. Чому це важливий складник? Тому що це магістерська програма, це освітньо-наукова програма, і після успішного її завершення випускники будуть підготовлені для продовження наукової діяльності, наприклад, у докторських школах. А також сьогодні специфіка деяких видів бізнесу вимагає також провадження якихось досліджень, тому випускник буде підготовлений і для таких досліджень. Також, звичайно, акцент на вдосконаленні навичок роботи з різними текстами, текстами різних жанрів, різних структур, українською та англійською мовами. Ці навички ви почали і багато комплекс таких навичок сформували, навчаючись на бакалаврській програмі, тому на магістерській ця лінія буде продовжена і поглиблена. Ще однією специфічною рисою нашої програми є її міждисциплінарність. І міждисциплінарність полягає саме у доборі дисциплін, які ми пропонуємо для вивчення. Це актуальні сьогодні курси, пов'язані із сферами, лінгвістичними сферами, які розвиваються сьогодні активно в Європі, в Сполучених Штатах. І ці сфери перебувають на межі лінгвістики та інших галузей знань. Детальніше ви про це почуєте від Наталії Юрівни і від Дмитра Михайловича, коли вони будуть розповідати про специфіку дисциплін, які ми викладаємо у межах цієї програми. Також, як ви знаєте, окрім нормативних дисциплін, є блок вибіркових дисциплін професійної і практичної підготовки. І дисципліни там підібрані так, що ви можете собі, обравши певну низку дисциплін, можете додатково опанувати перекладацький або соціолінгвістичний напрям за бажанням. І програма називається «Мови та комунікація». В назві відбито те, що передбачено вивчення англійської та української, але також, навчаючись на цій програмі, ви зможете удосконалити німецьку мову. Німецька мова на першому році – це нормативна дисципліна, і на другому році – вибіркова. Тобто, якщо захочете продовжувати, удосконалити, виберете. І цього року на нашій програмі працює мовний асистент носій німецької мови, і ми сподіваємося, що наступного року ми цю традицію продовжимо. Що стосується вже, власне, наповнення і реалізації цих всіх принципів,
через дисципліни. Ви зараз бачите так звану структурно-логічну схему програми, тобто це перелік, і не просто перелік, а це послідовність дисциплін за семестрами, які викладають на цій програмі. Ось ви бачите ці дисципліни, тобто і вже самі назви відбивають специфіку програми і спрямовані на досягнення мети, про яку ми говорили. І завершується формою випускного контролю, формою атестації є захист магістерської роботи. От, навчаючись на цій програмі, ви підготуєте лінгвістичне дослідження самостійне, яке потім будете захищати. І тепер я передаю слово Наталії Юріївні Ясаковій, яка розповість детальніше про дисципліни, які забезпечує кафедра української мови. Дякую, Наталію Віталіївно. І я підкреслю те, що у нас існує тісний зв'язок, тісна співпраця з кафедрою англійської мови. І ми не працюємо локально. Ось є ділянка, за яку відповідає кафедра української мови, а ось є ділянка, за яку відповідає кафедра англійської. Я представляю, звісно, дисципліни, які забезпечує кафедра української мови, але наголошую, що це не курси про українську мову. Це курси великою мірою про універсальні особливості мов і меншою мірою про їхні етноспецифічні особливості, там, де це стосується української та англійської мов. Ось на цій схемі ви бачите увесь набір нормативних дисциплін, і у центрі їх об'єднує науково-дослідницький семінар, який триває 2 роки, усі 2 роки, які ви навчаєтесь на магістерській програмі. Чому саме так? Це та навчальна нормативна дисципліна, яка допоможе вам створити власне лінгвістичне дослідження. Усі решта дисциплін працюють на те, аби ви змогли його реалізувати і аби ви сформувалися як лінгвісти-науковці і ті, хто може працювати з мовним матеріалом різного характеру. Отже, як бачите, з-поміж нормативних дисциплін є такі: лінгвістична семантика, я якраз її викладатиму буквально в першому семестрі, лінгвістична прагматика, це теж перший рік навчання, другий вже семестр Наталі Віталіївна Копченко. Далі таки на першому році навчання лінгвістика тексту, тут у нас є запрошений ректор, член-кореспондент Академії наук. І на другому році навчання основи дискурсології та лінгвокультурологія. Трішки детальніше про власне наповнення цих дисциплін, чому саме так, чому ми вважаємо, що вони потрібні. Ми хотіли створити новий тип магістерської програми, побудованої на зовсім інших засадах, ніж це традиційно було у радянських лінгвістичних вишах. Тобто, якщо ви вступаєте на магістерку з філології, це не означає, що ви знову починаєте вивчати ті самі дисципліни, але глибше. Знову про фонетику, знову про морфологію, про синтаксис тощо. Ні, підхід зовсім інший. Якщо на бакалавраті ви підходили до мови з погляду системи передусім і розкладали її на такі от детальки, на запчастини, то на магістерці ми спробуємо показати, як вона живе і працює. Тобто підхід зовсім інший. Ми не розкладаємо організм на органи, ми його досліджуємо цілісно. І те, що об'єднує усі ці частини мовного організму, ми і вивчатимемо у першому семестрі. Це семантика. Це те, що ми говоримо. Наука про значення. А значення властиве багатьом елементам, майже всім елементам мовної системи. Тому можна сказати, що семантика майже про всі рівні мовної системи. От якраз я буду викладачем на цьому рівні, і специфіка нашого курсу, як і майже усіх теоретичних курсів, що ми працюємо не лише з україномовним матеріалом, це не є курс про українську мову. І друге, це курс великою мірою навчально-науковий. Бо він розрахований на те, що ми виконуємо проєкти, що ми усі залучені до роботи, і про плюси та мінуси нової програми.
Мінус то, що, можливо, програма ще не набула того досвіду, який набули інші програми, що функціонують уже 20, 30, чи 40, чи 50 років. Плюс. У нас немає викладачів, які читають свої старі жовті конспекти, які у них вже відлежалися, всім набридли і викладачам набридли. Ні. У нас молода, амбітна, весела програма, яка хоче вдосконалюватись і яка прагне рости. Тому, безумовно, курси змінюються, тому ми хочемо наповнювати їх найновішими матеріалами, і тому ґрунтуються вони не тільки на україномовній чи російськомовній літературі. Ну, а те, що стосується прагматики, це вже Наталія Віталіївна вам, можливо, ближче до суті розповість. Там я і не знаю, чи в неї взагалі література є україномовна, англомовна точно є. Отже, семантика розпочинає наука про значення, що ми говоримо і пишемо. Продовжує прагматика, яка враховує, хто говорить, пише, слухає, хто використовує мову, як це відбувається. Тобто взаємодія сказаного, висловленого і тих, хто це висловлює. Йдеться насамперед про класичний підхід з погляду семіотики, про теорію знака. Як засновником такого підходу є Чарльз Морріс, який от вперше ввів термін прагматика. І ми йдемо за цією тріадою – семантика, прагматика, ну, у нього третім була синтактика, у нас це різноманітні сфери утілення використання тих мовних знаків, зокрема, дискурсологіка. Ми щось говоримо в контакті з різними людьми, так? І це відбувається в межах широкого контексту, у межах повноцінного буття мови. Дискурс – це мова занурена у буття. Ось дискурсологія – це те, що вже ви вивчатимете на другому курсі нашої програми. Але це не єдина дисципліна, яка в теоретичному плані розвиває усе те, що заклала семантика та прагматика. Наталю Віталіївну, я попрошу наступний слайд. Ось ці три дисципліни, які утілюють, які допомагають нам побачити, як поводиться мова в реальних обставинах. Ми пропонуємо вам відкрити новий світ буття мови і послухати ось такі унікальні курси, які, зокрема, читатимуть і наші викладачі, і запрошені лектори. Окрім дискурсології, ви слухатимете лінгвістику тексту, це вже ви почули, так, і лінгвокультурологію. Як правильно акцентувала Наталія Віталіївна, це ті науки, що перебувають на межі лінгвістики та інших наук. Скажімо, дискурсологія – це та дисципліна, що перебуває на межі лінгвістики та соціальної науки, психології. Тут можна все поєднати, бо дискурс – це всеохопне поняття. Лінгвістика тексту вас наблизить до літературознавства, до журналістики. Це залежить від того, який текст ви вивчаєте. І, зрештою, лінгвокультурологія – вихід у культурний світ. Ми сподіваємося, що саме такий підхід є новаторським у викладанні філології, і він, зрештою, можливо, через роки пануватиме в українській науці, але сьогодні ми його розпочинаємо. Ну і позитивним є те, що справді ми орієнтувалися на зразки західних університетів, тому у нас є гарні підручники, ну, зокрема, я про семантику можу сказати, що є англомовний гарний підручник і оксфордський, і кембриджський. Тобто, хоч нова програма, це не означає, що у ній немає методичного забезпечення. Ми намагаємося почерпнути найкраще, що є в інших університетах. Дякую. Так, дякуємо, Наталі Юріївні. Я сподіваюся, що ви, Наталю Віталіївну, про наших запрошених лекторів розповісте. Так, зараз ми ще послухаємо Дмитра Михайловича. Він теж
Так само цікаво, як і Наталія Юрівна розповість про предмети, які забезпечує кафедра англійської мови, але як правильно, дуже слушно наголосила Наталія Юрівна, що у нас дисципліни не ізольовані, немає чіткого поділу, що це дисципліни кафедри української мови, це кафедри англійської. Дисципліни між собою пов'язані і взаємодоповнюють і продовжують одна одну. От, і зараз про таке продовження, важливий елемент цієї взаємодії розповість Дмитро Михайлович. Вас не чути, Дмитро Михайлович. Дякую, Наталія Віталіївна, шановні колеги і студенти. Отже, дійсно, вже було зроблено наголос, що програма ця синтезує підходи і мовознавчі, і підходи на основі різних мов. І, звичайно, що, от якщо говорити про назву, то мови англійська, українська у нас розташовані через кому в безпосередній близькості, що ще раз підкреслюю, я би сказав, що справді, як на цьому наголошували колеги з кафедри української мови, у нас немає розділення чи протиставлення цих мов, вони вже розглядаються на такому рівні, як говорила Наталія Юрівна, де фактично знімається питання, яка саме мова ілюструє ті підходи щодо семантики, які вивчає семантика, які вивчають дискурс. Тобто тут головне вже на рівні значень покерування відбувається, на рівні дискурсу. Тому, але все ж таки мови поглиблюємо ми і володіння мовами, і я не буду довго розповідати про наші дисципліни, тільки скажу, що можна тут виділити дисципліни, які сприяють поглибленому пануванню англійською мовою на вищому рівні, на рівні proficiency, на рівні academic English, і прикладом такої дисципліни є базовий і фундаментальний курс в рамках цієї програми, який ви бачите на екрані, комунікативні стратегії практикум з англійської мови, який веде один із найдосвідченіших викладачів чудовим володінням мови, вимовою, тобто ті, хто працював, можливо, серед присутніх, або ті, хто нас слухатимуть, знають вже цього викладача Тетяну Степанівну Фіногіну. І цей курс справді популярний серед студентів, бачите відгуки позитивні. І в цьому курсі Тетяна Степанівна робить акцент на саме use of English, застосування мови, на практичному відпрацюванні в різних комунікативних ситуаціях, заторкуються і аспекти ефективних презентацій, академічного письма, і через дискусії, обговорення студенти покращують своє володіння мовою. Також у нас є серед, перед тим, як перейду до наступного слайду, ще хотів сказати, що є в такій фундаментальні дисципліни, як лінгвометодологія, що закладає основи, ну, фактично те, про що говорили колеги, щоб потім можна було з впевненістю вивчати мову, вивчати застосування мови в різних дискусах, в різних сферах. Тобто це не просто мовознавство і методи до його вивчення, але це широка палітра інструментів, які студенти відпрацьовують з досвідченим фахівцем. І ми підбирали і будемо підбирати найкращих викладачів, які забезпечуватимуть і, зокрема, цей курс. Також у нас курс, і я прошу далі наступний слайд, перейти, теорія мовної комунікації, яку викладає досвідчений викладач, доктор філологічних наук Олена Юрійовна Моїсеєнко. Вона веде у нас чимало курсів, і всі вони справді користуються попитом, і вибіркові, і нормативні курси. Це нормативний курс. І в рамках цього курсу, я не буду вже повторювати, що колеги говорили, про наголос на саме працювання комунікативних моделей, але саме тут це і відбувається. Тобто різні види комунікації, як за формою, так і за спрямуванням, за функцією, тобто і індивідуальна, групова, організаційна, міжкультурна,
медіакомунікація, публічна комунікація. Тобто, фактично, послухавши цей курс, студенти здобувають навички не тільки щодо, власне, того, як функціонує комунікація, теорії, практика, але і навички, які знадобляться, зокрема, в піар-стратегіях, тобто в сферах, в журналістиці, тобто для того, щоб ефективно вибудовувати комунікацію з аудиторією. Наступний слайд, будь ласка, і також серед наших вибіркових курсів, далі, якщо можна, наступний слайд, прошу вас переключити, дякую. Курс, який є серед вибіркових дисциплін, який викладає Слава Романівна Федорів, і веде вона цей курс. Це її улюблений курс, практичні аспекти риторики. Ярослава Романівна давно розробляла і викладає цей курс, і в рамках цього курсу поглиблюються мовленнєві компетенції, навички публічного мовлення в різноманітних сферах і ситуаціях. Курс побудований також на матеріалах власного дослідження, який виконував Ярослава Романівна, ємної монографії на цю тему. Тому цей курс справді цікавий, я вважаю, для кожної людини треба знати, як ефективно комунікувати публічно. Наступний слайд, будь ласка. Теж серед вибіркових дисциплін, щоб привабити нашу студентську аудиторію, але насправді це дуже практичний курс, у нас є дисципліни, які є дуже практичними з одного боку, але з іншого боку, ви погоджуєтесь, вони справді поглиблюють розуміння і володіння мовою. І справді курс, який призначений для складання міжнародних іспитів IELTS, TOEFL, курс візитівка нашого викладача Ірини Васильівни Василенко, яка давно викладала цей курс в Могилянці. Ну і кожен послухач цей курс знатиме, чим же відрізняється General IELTS від Academic IELTS. Можливо, комусь це вже не так актуально, але насправді там дуже цікаві речі, про які йдеться в цьому курсі, і як ефективно підготуватися до складання усіх частин цих тестів. Ну і останній слайд. Дисципліни, які представлені в такому огляді, ось зовсім не є всіма дисциплінами. І ми закликаємо обирати всі дисципліни, які ми викладаємо. Але я зовсім не тому, що я пропоную цей курс, але хотів просто наголосити цим курсом критичне читання, що ми відпрацьовуємо навички і критичного читання, і критичного мислення. І в кожному курсі у нас є трішки теорії, коли більше, коли менше, а також і практичне застосування. І, зокрема, хоч курс називається «Критичне читання», але це трошечки такий трик, тому що насправді тут і читання, і письмо відпрацьовуються. Ну і «What is PQ4R method?» можна буде дізнатися наприкінці цього курсу та інші питання, які можуть викликати інтерес. А справи, ви бачите, я би підсумовуючи сказав те, до чого спрямована наша магістерська програма, щоб вивести і удосконалити цей шлях від знання, розуміння до синтезу і здатності робити фахову оцінку, експертну оцінку в лінгвістичній сфері і не тільки. Це відома піраміда, яку зробив дослідник Блум's Taxonomy, така відома. І завершуючи, я хотів сказати, що справді в рамках цього курсу серед вибіркових дисциплін можна буде знайти для душі все, що потрібно і цікаво. Є у нас курси, цілий цикл присвячений перекладу, так? Тобто основи перекладу, основи редагування перекладу, художній переклад. Тобто можна буде покращити і цей напрямок. І не просто як слово перекласти іншим словом, але які справді теоретичні засади для того, щоб обрати найкращу стратегію для перекладу. Дякую, на цьому все. І чекатимемо вас, і можливо будуть запитання пізніше.
Так, і ще декілька слів хочемо сказати про гостьові курси. Ми вже згадували, що деякі курси в нас читають запрошені лектори. Ну, зокрема, цього року, Наталія Юрівна вже сказала, лінгвістику тексту викладає Анатолій Панасович Загнітко. Хто не знає цього науковця, будь ласка, за QR-кодом ви можете перейти на сторінку університету, де він викладає. Це член-кореспондент Української академії наук. Можливо, багато хто з вас вчився за його підручниками з морфології, синтаксису на бакалавраті. І ось у вас буде така нагода, ну, зараз у наших магістрантів є така нагода поспілкуватися із живим класиком українського мовознавства. І також цього року запрошеним лектором у нас є відомий перекладач сучасний, це Богдан Стасюк. Цього року він викладає дві дисципліни – редагування перекладу та український переклад у персоналіях. Це вибіркові дисципліни. Теж, хто не чув про цього викладача, хто не читав сучасну англійську літературу у його перекладах, то, будь ласка, переходьте за кодом і дізнавайтеся, хто це. І сьогодні також з нами присутні представники наших магістрантів, які ви, мабуть, вагаєтеся. Ну, це нормально, я би, мабуть, теж, і кожен з нас теж би вагався перед тим, як обрати нову програму, так, тому що програма зовсім нова, відгуків немає, нічого не відомо, а що там, а як. І тому сьогодні Анастасія Дородна і Анастасія Федченко погодилися поділитися з вами своїми сумнівами, враженнями і ваганнями перед тим, як обрати цю програму. Будь ласка. Анастасія Дородна. Вас не чути. Давайте я почну. Я просто завжди так з Анастасії, хто ж перший. Що ж, коли, ну, особисто я обирала вступати на цю програму, чесно кажучи, не вагалася. Ну, в плані, в мене не було якихось таких сумнівів щодо програми. Ми дуже багато про неї чули на бакалавраті. Дуже багато. Нам Василь Михайлович обіцяв цю просто цукерочку програму, що буде просто все шикарно. Дівчата, будь ласка, приходьте. Не вагалася взагалі, бо, ну, я розуміла, що є досвід з бакалавратом, і, в принципі, зрозуміло, чого не було. Нас завжди слухали. Ми часто залишали і коментарі, і спілкувалися з Василем Михайловичем, з іншими викладачами, що нам подобається, що ні. І я розуміла, що магістратура має бути, ну, вона якась така буде, коли всі почуті коментарі, вони зібрані до кубки, і зроблено щось таке дуже хороше. Вийшло, ось ми перший, і зараз закінчуємо другий семестр першого року навчання на магістратурі. І, ну, я задоволена повністю, тому що курси максимально практичні, набагато більш практичніші, ніж на бакалавраті. Інформація цікавіша, інформація і науковіша, більш така академічна, але вона і, ну, от, є таке прям бажання щось далі дослідити, щось в цьому знайти, і, ну, я дуже задоволена всім і дуже сподіваюся, що наступні курси також будуть дуже хорошими. В плані, ми на наступний рік вибрали критичне читання і вибрали ще багато чого. От, і IELTS теж ми собі вибили його, так, і якщо тут знаходяться люди, які хочуть збиратися наступний рік вступати на цю програму, в принципі, ви можете спокійно писати Далі Віталіївні і казати, що ви хочете, щоб вам додали, або що ви хочете, що вам не подобається. І всі ці питання, дійсно, вони вирішені, були і вирішуються зараз. От як ми хотіли, у нас не було в програмі курсу цього про підготовки до IELTS. І ми просто, ну, поговорили про це, сказали, що ми хочемо його також собі, і нам його дали взагалі без проблем. Тому, ну, я задоволена програмою. Дякую. Дякуємо, Анастасія, за такі слова. І Анастасія Федченко. В принципі, я приєднуюсь до усіх слів Насті. Єдине, що щодо моїх вагань,
тут потрібно зауважити, що все літо я готувалася вступати на іншу програму, і я готувала іспитові ці білети на літературу, і зареєструвалася, подала документи і туди, але вирішила навіть не йти на іспит з літератури, і пішла тільки на іспит з мови та комунікації. Насправді, у мене не стояло взагалі питання, яку обирати програму, тому що, як сказала Настя, я також, оскільки вже є досвід навчання на бакалавраті, ти знаєш, що буде далі, жодних якихось, не знаю, питань у мене особливих не виникало. От. А загалом так, зараз враження позитивні, тому що насправді найбільш практичні курси за, ну, не знаю, за ці 4 роки, які були на бакалавраті, зараз на магістратурі у нас, і враження класні. Тому я раджу також вступати тут. Прикольно. Дякуємо. Хочу наголосити, що Анастасія Феченко і Анастасія Дородна добровільно виступають сьогодні, і все це говорять від себе. Без жодних сценаріїв. Дякую. Можливо, у когось виникли додаткові запитання, будь ласка, ми готові вам щось пояснити, прокоментувати, додати. Я маю запитання. Хотіла б запитати щодо місць на самій магістерці, скільки всього, тому що я підписана на всі ваші соціальні мережі, на ваші сторінки, і там було 10 місць планувалось на попередній рік. І тому скільки буде на цей рік і чи є бюджетні місця, чи все контракт? Минулого року у нас обсяг був 10 місць. Оскільки програма нова, то ми не знали, скільки в нас буде державних місць. Нам їх уже дали після того, як з'явилися державні місця в усій Україні, по всіх університетах. І ми маємо на першому році 7 державних місць. Усі, хто навчається на державній формі у нас. Цього року зараз ми вам не готові сказати, скільки в нас буде державних місць, і так само вам зараз на жодній програмі не скажуть, як буде, тому що державні місця, ну я не знаю, як буде цього року, тому що на минулого року все збилося через пандемію, це пізніше сталося, але зазвичай у червні чи в липні міністерство оголошує для всіх університетів, усіх програм кількість державних місць. Як тільки ця інформація буде відома, ми зразу про це повідомимо і на сайті нашого університету, і, звичайно, на сторінках нашої програми у соцмережі. Ну, ми 10 місць буде всього, можливо, це так ми можемо на сьогодні сказати. Можливо, буде більше, ніж 10, це теж залежить не від нас, а від міністерства. Для того, щоб у нас було більше місць, нам треба розширити ліцензію. Але міністерство змінило ліцензійні умови і зміни ще не затвердило. У нас готові документи для того, щоб розширити ліцензію. Ми просто чекаємо, коли Кабмін затвердить нові ліцензійні умови. Якщо він це зробить до серпня, то ми подамо і розширимо. Якщо ні, то буде 10, ну, можливо, 15, але сьогодні ми не можемо вам цього точно сказати. Угу, дякую. І ще одне запитання щодо єдиного вступного іспиту і фахових іспитів. Це буде в університеті чи дистанційно, чи це невідомо ще? Я думаю, що Дмитро Михайлович, можливо, відповість на це запитання, тому що він був головою, відповідальним секретарем приймальної комісії минулого року і володіє більшою інформацією, ніж ми. Ну, я був секретарем дійсно минулого року, але з тої інформації, що в мене є, планується все ж таки очне складання єдиного вступного іспиту. Але це буде ще підтверджена, ну, інформація залежно від цієї епідеміологічної ситуації, тобто не дистанційно точно. І цього року все ж таки іспити
не планувалося переносити, як було минулого року, десь на місяць відтерміновувати, як це було раніше. Ну, якщо не буде інших змін. Принаймні, та інформація, яка була остання, тобто графіку, вони хочуть дотриматися, як про це говорив Український центр оцінювання якості освіти. Але дійсно вступ на всі магістерські програми ну, відбуватиметься за єдиним вступним іспитом іноземної мови. Міністерство широко розширювало кількість цих програм і зараз фактично всі охоплюються. Дуже дякую. Дякую за цікаву презентацію. Вам дякуємо за запитання. Ще є запитання? Можливо, вас щось цікавить стосовно предметів, викладачів, магістерської роботи? Можна запитати студентів, які там навчаються. У вас залишається час на що-небудь, крім навчання, навчаючись на цій програмі, якщо чесно? Так, я працюю повний день і ось сижу на парах, працюю, да, вистачає часу. Це завдяки дистанційним навчанням чи загалом програма побудована так, що дозволяє дійсно поєднувати це із практикою? Я думаю, що взагалі побудована так, що дозволяє. Ну, як і через дистанційне теж, але в принципі, да, повністю. У нас максимально в день зараз 3 пари, але це тільки один день. Загалом 1-2, і без проблем поєднуються і робота, і навчання. Так, що ні, у розкладі є у вас вільні дні, так? Так, є, один. Можливо, ще... Мені писали вже деякі дівчата, які вчаться зараз на бакалавраті, питали мене про програму. Ну, більше питали за викладачів, хто ще залишається, які курси є, то, в принципі, цікавляться програмою. Так, ну ще щодо, якщо цікавляться, добираючи викладачів на цю програму, ми враховували опитування ваше, які ви на бакалавраті проходили опитування і зважали на це не в останню чергу. Так, і так само вплине те опитування, яке ви ну, проходили вже на майстерці, тобто нічого так. Немає постійного під сонцем. Деякі зміни завжди відбуватимуться. Я сподіваюся, і, як і мої колеги, що ці зміни будуть на краще. Тобто програма завжди... Так, і це дійсно не просто слова. В нас були проблеми з однією викладачкою, і нам її замінили. Ну, я по плані, в нас закінчився курс, і у вас її вже не буде. Все, ну, у нас дійсно був такий конфлікт, і просто ну, тепер все добре. Ну, і що стосується гостьових лекторів, то теж це не стало. Ми, це ж перший рік, ми будемо працювати над тим, щоб залучати нових, інших цікавих і фахівців-практиків, і відомих науковців. Це приклади цього року. Також ми, у нас поки що носій німецької мовний асистент, але ми працюємо над тим, щоб залучити і носія англійської, як мовного асистента. Мабуть, немає більше питань. Якщо питання з'являться, завжди можна писати, чи Наталі Віталіївні, чи мені, так. Чи Дмитру Михайловичу. Так, ви знаєте і бачили наші адреси. Ну і ви ж спілкуєтеся, звичайно, звертайтеся до магістранток першого року, які вже будуть на другому році. І теж, я думаю, що вони вам розкажуть. Питання з'явилося в чаті. Так. А, щодо магістерська робота і всі дипломні роботи,
виконують державною мовою. Ну, це за положеннями міністерства, кваліфікаційні випускові роботи усі пишуть державною мовою. Це лише в деяких університетах, на деяких англомовних програмах там пишуть випускові роботи англійською мовою. У нас теж українською державною мовою, але тематика, специфіка полягає у тому, що у кого б ви не писали, робота магістерська буде порівняльного характеру. Ну, ось Анастасія і Анастасія можуть підтвердити. Та? Вже вибір наукового керівника і вибір теми відбувається на початку другого семестру першого року. Ви починаєте поступово працювати над своїм дослідженням. От, і цьому сприяє науково-дослідницький семінар. Цей предмет, як говорила Наталія Юрівна, синтезує знання із усіх дисциплін і також допомагає, супроводжує вашу роботу над магістерським дослідженням. Будь ласка, ще, можливо, є запитання? Ну, якщо немає запитань, Наталія Юрівна, Дмитро Михайловичу, можливо, ви щось хотіли додати? Ну, хотілося побажати успіхів студентам, які вже навчаються на цій програмі, закінчити цей рік спокійно, такий він довгий вийшов. І перейти на другий рік і далі все реалізувати, а іншим студентам визначитися і вступати. І будемо раді, якщо берете нашу програму теж. Я теж можу лише подякувати і побажати усім натхнення, усім знайти свою сродну працю, реалізуватися. Ми будемо раді, якщо це буде наша спеціальність, бо ми її любимо і нам видається, що вона найкраща. От, а можливо, ви знайдете собі щось інше, але не забувайте, що так добре і тепло, як в Могилянці, вам не буде ніде, якщо ви наш студент. Ви це усвідомите, як тут було добре, лише тоді, коли покинете наші стіни. Дякую всім за увагу. Так, дякуємо вам за увагу. До побачення. І вам дякую. Так. Дякую. До побачення. На все добре. Приємно було бачити своїх студентів.